내부는 1년이 넘는 기간 동안 러시아의 불법 침공에 제네스키 대통령님과 우크라이나 국민들을 열렬히 지지하고 응원합니다. 회의에 서울을 방문하신 제네스카 여사님을 만났습니다. Mr. President, I admire you and Zelensky for resolute fighting against. 우리 제네스키 대통령님과 우크라이나 국민들을 мовися про цю мову. Вашу принципову позицію щодо заслуженої російської агресії, вашу принципову особисту підтримку України. Спершу лідер України Володимир Зеленський вітає вас у Києві. Вітаю вас у нас була з вами. Одна розмова, ми в контакті по телефону.